Вітаємо вас на веб-сайті Clinical Eye Openers. Пропонуємо до вашої уваги короткий огляд змісту веб-сайту та його розділів. Мета веб-сайту – розвиток навичок візуального розпізнавання ознак та розуміння їх важливості з фокусом на нормальному та порушеному розвитку. Такий процес підкреслює роль тератології, генетики та дисморфології, оскільки цим дисциплінам часто приділяється замало уваги у навчальному процесі та все менше залишається можливостей для вдосконалення клінічного ока. Цей тур по веб-сайту CEO для вас підготувала та озвучила Діана Ахметжанова, інформаційний спеціаліст Омні-мережі для дітей, української неприбуткової організації, яка займається питаннями вроджених вад розвитку та їх профілактикою. На нашому веб-сайті ми робимо наголос на візуальній складовій. За допомогою провокаційних зображень ми презентуємо ознаки та процес трансформації ознаки у клінічний сигнал. Сайт CEO присвячений розвитку клінічного ока медичних студентів, які, за нашим визначенням, можуть мати будь-який вік та досвід, оскільки медицина вимагає навчання протягом усього життя. В цьому сенсі CEO має бути корисним не тільки студентам-медикам, а й викладачам та практикуючим лікарям і спеціалістам у галузі охорони здоров'я загалом. Задля досягнення наших цілей ми робимо наголос на стислість задля покращення запам'ятовування. Ми використовуємо картини та скульптури митців, оскільки ті мають чутливе око, а також включаємо елементи історії медицини та етичні аспекти, оскільки вони полегшують запам'ятовування. Зображення обираються з матеріалів, наданих досвідченими медичними генетиками. Головний редактор веб-сайту – професор Володимир Вертилецький, педіатр та медичний генетик. Матеріали на веб-сайті регулярно поповнюються та оновлюються. Деякі розділи веб-сайту, окрім зображень, також містять інформацію, інтерпретацію ознак та сигналів, а також можуть містити гіпотези щодо патогенезу, етіології та діагнозу. Хочемо наголосити, що веб-сайт CEO не є джерелом інформації щодо діагнозів, синдромів та лікування. Така інформація епізодично може бути присутня, але лише з метою покращення запам'ятовування та підкреслення важливості тієї чи іншої ознаки. Отже, пропонуємо вам рекомендації щодо туру по ключових моментах веб-сайту CEO. Для початку зайдіть, будь ласка, на веб-сайт за адресою ceo.medworld.net або за допомогою пошуку ключових слів Clinical Eye Openers у вашому браузері. Перехід між розділами веб-сайту можливий як через навігаційну панель, яка міститься в верхній частині сторінки, або через розділ Contents, де міститься повний перелік розділів веб-сайту. Сторінка About містить пояснення методології та основних принципів сайту, а також посилання на 9-хвилинний трейлер про сайт CEO англійською та українською мовами. Рекомендуємо вам його переглянути. Сторінка Contents містить 8 розділів на вибір. Рекомендуємо розпочати з розділу Science. Розділ Science або ознаки містить зображення ознак з коментарями та поясненнями від експертів. Для користування розділом, будь ласка, оберіть будь-яке зображення. І після переходу на окрему сторінку ви зможете переглянути це зображення у збільшеному вигляді, для чого можете класнути на зображення один раз. Після того, як ви детально його розглянете, обравши опцію «See what I see», можете ознайомитись з описом або дискутабельними питаннями та перспективами, наданими різноманітними експертами. Сторінка Clinical містить три розділи.
Іконка Patients Families веде до галереї зображень з ознак окремого пацієнта або родини. І там доступна можливість вибору панелі зображень певного пацієнта або родини для ілюстрації послідовності і різноманітності клінічних фенотипів. Супутній канал Syndrome Diagnosis веде до галереї зображень різних пацієнтів, які мають спільні розлади, діагнози або синдроми. Так само це зроблено для ілюстрації послідовності та різноманітності ознак. Сторінка Tutorials Courses Resources for Instructors пропонує широкий вибір навчальних матеріалів за вказаними темами. Доступ до змісту мають лише ті, хто має підписку. Сторінка Clinical Notes and Points містить різноманітні цікаві факти, крилаті вирази і важливі діагностичні перли. На сторінці Eminent Presentations ви маєте можливість ознайомитись з більш глибоким авторським підходом та інтерпретаціями складних тем. Розділ Illuminations пропонує цікавий та ефективний спосіб вивчення та запам'ятовування англомовної медичної термінології. Для тих, хто глибше цікавиться вивченням англійської медичної термінології, також доступний розділ Medical Terminology, де міститься авторські міркування щодо ідеї в словах та поєднання слів з образотворчим мистецтвом, оскільки митці спілкуються з глядачем та передають свої послання за допомогою візуальних засобів. Оскільки веб-сайт містить клінічну інформацію та зображення реальних пацієнтів, повний доступ до його змісту можливий лише після реєстрації через опцію Subscribe та вашого ознайомлення з правилами користування та політикою конфіденційності нашого веб-сайту. Під час реєстрації ви також маєте можливість подати заявку на безкоштовний доступ, обґрунтувавши при цьому причину такого запиту. Нові користувачі та користувачі, які не зареєструвались, можуть користуватися частковим доступом. Перегляд веб-сайту можливий як на комп'ютерах, так і за допомогою мобільних пристроїв. Слідкувати за новинами та новими матеріалами, які регулярно надходять на наш веб-сайт, ви можете у розділі Last Posted на головній навігаційній панелі веб-сайту, а також у соціальних мережах. Над створенням, оновленням та постійним покращенням веб-сайту працює команда клінічних та технічних редакторів. Багато інформації, яка надається, також поєднується з нашими супутніми веб-сайтами IBIS, Pandora Workbox, MedWord та інші. Дякуємо вам за увагу та до зустрічі на нашому веб-сайті.